Російські військові продовжують атакувати цивільних жителів області з БПЛА. Близько 11 години 13 вересня вони скинули вибухівку з дрона поблизу маршрутного автобуса у Херсоні. У ньому були 6 пасажирів. Травмованих немає, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Також, за його інформацією, о 10:20 у Херсоні внаслідок скиду з БПЛА отримав поранення 50-річний чоловік. За повідомленням обласної прокуратури, близько 10 години російські військові атакували з дрона селище Кіндійка. Травмовані двоє місцевих жителів. О 9:30 армія РФ скинула вибухівку у селище Велетенське Білозерської громади. Там двоє поранених. Били російські військові по Херсону, Садовому, Антонівці та Комишанах і минулої доби. Через ворожі атаки горіло 2 житлові будинки в населених пунктах Херсонської територіальної громади. Атакували російські військові минулої доби і населені пункти 4 територіальних громад Береславського району. Минулої доби ворог завдав авіаційних ударів по населеному пункту Отрада Кам'янка. Окрім цього, з артилерії атакував місто Береслав, населені пункти Золота Балка, Монастирська та Тягінка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, нанесли удари по місту Береслав, Золота Балка, Тягінка та Отрада Кам'янка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в населеному пункті Отрада Кам'янка жінка 52 роки отримала поранення, їй було доставлено до медичного закладу. Зараз медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. Також поранення отримала жінка 54 років. Від госпіталізації відмовилася, медична допомога була надана на місці. Загалом, за повідомленням обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові обстріляли 18 населених пунктів правобережної Херсонщини. Одна людина загинула, 10 отримали поранення. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.